Більше 10 років в області функціонує тільки один апарат для процедур променевої терапії. Натомість кількість онкохворих лише зростає. Тож гостра нестача обладнання негативно впливає на лікування закарпатців з онкологією. Аби вирішити проблему, в Ужгороді розробили проект придбання сучасного променевого апарату для лікування. Щороку кількість пацієнтів в Закарпатській області зростає і немає якихось позитивів для того, щоб кількість хворих на злоякісні новотворення зменшувалася. Крім того, я звертаю увагу на те, що частка молодих людей працездатного віку, вона зростає також. Практично кожна сім'я в Закарпатській області, та й не тільки в Закарпатській області, стикається з проблемою онкозахворювань. Новий апарат дозволить ефективніше лікувати онкозахворювання. Променева терапія матиме менше негативних побічних ефектів, та й черг пацієнтів поменшає, якщо задіють ще один апарат. Ініціатори вже підготували проект реконструкції радіологічного корпусу. Повна вартість – близько 100 мільйонів гривень. Якщо б нам закупили такий апарат або дали б кошти на його закупівлю, то вже наступного року він би вже працював на благо наших пацієнтів. Про що йде мова? За 10 років такий апарат дасть змогу пролікувати від 7 до 10 тисяч пацієнтів. На сьогоднішній день наш існуючий апарат, який вже працює з 2007 року, він потребує через 2 роки перезарядки. Ініціатори проекту запевняють, нове обладнання позитивно вплине на лікування онкозахворювання з меншою кількістю негативних наслідків для пацієнтів.